Дякуємо, справжній прокурор. Слава Україні! Судді прийшов дивив за участю секретаря Олексію, дякую всім нашим захисникам з них надалі на той інтерес, як разом Пацаляка. Ростислава Ярославовича ухвалив свій час, під час консультації, що було 24-го, якою забула питання старшого слідчого суду Ярославовича, що йому правильно за своєму злочинцю за підмасом протесом 2012-2014 року, жодне було розслідування Рубана, так продовжує службу запобіжного заходу підтримання підвартою, підтримання Пацаляку строком до 24-24 року. Судове засідання прибули апелянт Кузьмін Наталія Анатольовна до суду, будь ласка, сидячи учасники. Звертаємося, ми проводимо відеоконференц-зв'язок з київським слідчим ізолятором. На відеоконференц-зв'язку у нас знаходиться підозрюваний Пацаляк. Назвіть своє прізвище на побачення. Пацаляк Ростислав Ярославович. Добре, в судове засідання також прибули прокурори Іванов Денис Валерійович, супруга Олександр Олександрович. Пам'ятку про процесуальні права обов'язки вручення учасникам судового провадження за зрозуміло, роз'яснення не потребують. Відводи колегії свої будуть. У сторони обвинувачення спільна позиція прокурора вимог відводимо має справу. Відсутня. Підозрюю, не довіряєте складу суду? Так, я не маю відповідати. Добре, заява по питання до початку. Відсутня. Прокурор Супрун, шановний суддя, прошу долучити до матеріалів письмові заперечення на... Це наше право, я теж не розумію. ...апеляційну скаргу. А також додаток, це ухвала слідчого судді від 6 березня 2024 року про встановлення факту зволікань, ознайомлені з матеріалами досудового розслідування і встановлення сторони захисту строку для виконання вимог статті 290. Колеги, я вам встановила факту зволікань. Не погоджуючись зазначену ухвалу, захисник у зв'язку з інтересами підозрюваного Пацаляка надала апеляційну скаргу, яка просила скасувати ухвалу, постановити нову повідомити задоволені клопотання слідчого та змінити застосований до Пацаляка запобіжний захід тримання під вартою на запобіжному заході від цього до домашнього арешту за місцем його проживання до виключення надання останньої відправної медичної допомоги до 24-24 з покладенням там на Пацаляка обов'язки, визначено частиною 5 статті 194 КПК. Питання 103-24 захисника в обов'язку інтересів підозрюваного Пацаляка надійшли до доповнення до поліційної скарги, яких вона зазначала, що слідчий суддя не врахована відсутність будь-яких ризиків, оскільки 12-1-4 сторони захисту відомо про завершення судового розслідування. Кошти було враховано репутацію Пацаляка, клінічні, соціальні і сімейні зв'язки, наявність державних нагородних знаків отриманих за час роботи правоохоронного органу чи під час виконання завдань поліції чи органів територіальної складу гуманітарного штабу. Ну, просто номер доведень, основне обвинувачення під час судового розгляду не доведено, що обставини, передбачені частини 3 статті 195 підстав прозору, то ваше тримання Пацаляка під вартою. Розгляд клопотання слідчий суддя не дослідив наявні в додатках копій матеріалів, а також матеріали надані сторонами захисту. Апелянт зазначала, що не дивлячись на тривалий здійснення досудового розслідування, вони докази на підтвердження налатиці Пацаляка не зашити, виконують підстави повідомлення протягом не існує. Аналіз тексту повідомлення за причину кримінальних правопорушень, свідчить про те, що більшість обставин, які до суду розслідування, припущеними слідчими повідомлені про підозру серед наданих сторін захисту матеріалів кримінального провадження, має бути письмового наказу Кравчука чи Пацаляка на попередній слідчий чи інших підозрюваних підтверджував, що Кравчук давав уявлення злочинного наказу Пацаляка, Пацаляк своїм підозрюваним та не жодних підстав стверджувати, що підозрювані Пацаляка були сам використовували якісь спеціальні заходи, в тому числі в порту рушниці чи шумові гранати. Інкримінуючи Пацаляку вчинення злочинів, передбачити частину 3 365 пунктами 1, 5, 12, 115, 2, 121 органу судового розслідування вказано на наявність тілесного пошкодження різного ступеня тяжкого судопроцесуального вальнику як на одну за два зазначених долучень. Однак клопотання не зазначено для безпосередньо відношення тих чи інших тілесних пошкоджень кожного має саме Пацаляк. Пацаляк зазначало, що згідно відомостей отриманої сторони захисту Пацаляк 6.58.18.14 13.11 цього дня торгового району стадіону «Динамо» Кабінету Міністрів, а тому він не міг перебувати цей час в інших місцях. До питання Патрикійної свідки за того, що на суді міста Києва зазвичайно про те, що вона побачила ні Пацаляка, ні його підрозділ «Беркут», ні його підрозділ «Беркут», 18.2.14 в місті Києві жодних спектаків показав на Пацаляка як на особу, яка наносила будь-кому тілесні ушкодження. Будь-яких повідомлень про можливість здійснення тиску на Пацаляка або слідчі кримінальні провадження, що розглядалися в першому стороні за Києва, жодної рази не було вказаному кримінальному провадженню стосовно Пацаляка, було застосовано запобіжний захід, вийде особисто заборона,
на відповідне обов'язки судді, який закінчився в травні 23-го року, задоволення питання такого казнів безпеки запобіжного заходу на нічний домашній арешт був відмовлений. Майже через 9,5 років після початку досудового розслідування немає жодних підставних жалоб, що посадяк знищив якісь документи. Крім того, підозрюваний міністр зміни зазнаних внутрішніх справ ще в 2014-му немає будь-якого доступу до документації ОЛС України в місті області. Пацеляк протягом вийшов на ректору в цьому документу та допомагає встановити обставини загибелі людей на майдані друку 2014 року. Підозрюваний жодного разу не проігнорував листів на допит, не відмовлявся від надання показів, документів не перебував, проведення обшуку не намагався виїхати з країни. Судом не враховано, що ухвалою слідчого стоїть Чешкою судді Стокліва від 24-23 відмовного задоволення питання слідчого про застосування запобіжного заходу від тримання підвагу щодо працівника та застосування запобіжного заходу від домашнього арешту. Нічний час згідно листа Яворівського РФ ГМТ у Львівській області під час виконання працівником ухвали працівниками Яворівського РФ ГМТ у Львівській області встановлено факту неналежної спеціальної оцінки чи порушення змін вимовчення законодавства. Слідчий суддя не враховував дані про особу підозрюваного, який раніше вносив до виконання докази кримінальної відповідальності, має утримання тварини та тривалий облік лікування дітей Бога, потребує відповідного обстеження лікування трьох малолітніх дітей, батько покровитель хворих та потребує відповідного догляду. Підозрюваний має постійне місце проживання, постійне місце роботи на посаді фахівця безпеки України, охорони та режиму дирекції динамік, поповнення ризику небезпеки характер, який потребує підшовних вражень в області та України. Пацеляк є одним з ініціаторів проведення чемпіонатів за кримінальної ланкості попередньої дії. Підозрюваний жодного разу не пригнорував випити до суду або до судового розслідування та навчання дій, які можуть свідчити про наміри реформу суду та перешкоджати кримінальному обвинуваченню іншим чином. Посилання стане обвинувачення на відповідь для департаменту контррозвідки. 5-9-23 рік на того Пацеляк отримав паспорт громадянина Російської Федерації, обмінна паспорт СССР, поля пожежного приповненості, місця листа, висота і снігня, так само на 21 рік Пацеляк був неповнолітним, відтак отримав паспорт СССР, там міг його обміняти на паспорт громадянина Російської Федерації. Крім того, що вказано на листі та доданих до документів місяця, не достатньо відповідності щодо місця народження Пацеляка. Обставив ще згаданого листа, було скасоване рішення РПНКМ Луганської Кривоногорської області про оформлення набуття Пацеляком громадянства України, тобто під час дії воєнного стану Пацеляка фактично було зроблено другого патрульного, оскільки іншого громадянства України останні не мав та немає. Станом на дату розгляду питання у Пацеляка вступив будь-який документ, з яким було можливо встановити особливість. Доповідь закінчена. Підтримуєте поліцію? Так, доповідь. Підтримуємо поліцію. Я їх оголосив майже всі. Да. Я з урахуванням до процесуального часу прошу звернути увагу шановного суду на те, що єдиним ризиком, який зазначені в оскаржуваній ухвалі, це аркуш 9 ухвали, написано, слідча суддя прописала, що для того, щоб мій підзахисний міг знайомитися з матеріалами кримінального провадження порядку 290, це є причиною для того, підставою для того, щоб йому продовжити найсуворіший запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Я в своїх доповненнях додала копію листа Державного бюро розслідувань разом з електронним носієм. Відповідно до листа даному носію містяться електронні копії кримінального провадження, з яким має ознайомитися мій підзахисний. Крім того, сьогодні стороною обвинувачення надана копія ухвали слідчої судді Печерського районного суду міста Києва, якою було обмежено сторону захисту ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Тобто на сьогоднішній день, 11 місяців, мій підзахисник перебуває під вартою. З ним була проведена лише одна слідча дія, допит. Інших слідчих дій, на жаль, не проводилося. На жаль, стороною обвинувачення навіть немає на меті встановити якісь обставини вже більше, ніж через 10 років від подій. На сьогоднішній день досудове розслідування закінчено. В суд піде обвинувальний акт разом з відповідно до якого буде обвинувачуватися мій підзахисник Пацеляк, а також помічник начальника штабу, інший мій підзахисний Старосілець. Будь-яких осіб, які гіпотетично могли б вчинити ті страшні злочини, які інкримінуються моїм підзахисним, це стаття 115 вбивство, а також замахи на вбивство, такі особи відсутні в даному кримінальному провадженні.
Тобто людина, яка має юридичну освіту, навіть не закінчену, а лише перші курси, розуміє перспективу даного кримінального провадження. Мій підзахисник Арцеляк станом на 18 лютого 2014 року не мав будь-якого спеціального засобу, не мав форта, з якого гіпотетично можливо було вчинити будь-які постріли. Тобто експертиза, яка була проведена в 2014 році, підтверджує, що форти, які сторона органу судового розслідування зробив виїмку, на них також були відсутні будь-які сліди металів. Тобто це говорить про безперспективне взагалі кримінальне провадження, однак прошу врахувати, що життя йде, діти ростуть, сім'ї потрібен годування. Тобто є можливість, передбачена кримінальним процесуальним кодексом, встановлення відповідних обов'язків для того, щоб особа могла, по-перше, працювати навіть онлайн, забезпечувати свою сім'ю, піклуватися про дітей і також про батька. Тобто я прошу врахувати всі ці обставини під час прийняття вам рішення по суду. Дякую. Дозвольте, підтримуєте пояснення захисника? Так, власне, я підтримую повністю пояснення по питанням захисника. Я обов'язково хотів добавити, що 15 місяців ми займаємося тільки тим, що спростовуємо інформацію, яку надається протягом. І більше, по суті, нічого не відбувається. Тобто спростовуємо мову громадянства, другу інформацію, яка він підтвердила, стосовно літового літа, якщо вони опять же другий раз надали достатньо літу, другі інформації про приготовлення запасів про збирання мови. І стосовно цих решта подібні просторного випуску, я хочу сказати, що навіть сама підлога розставила таким чином, що там вже є топи, які якоби вплинули ці гроші. Ми запросили цього свідомо, просто інші дрозі, не тоді. Тому ваша честь, я вас просив задовольнити покарання захисника, тим більше я 8 років перебував на фізичній антитошовському суді, працюю в Києві, в мене постійна робота, я в Львівській області, я це продовжую часом, зараз наразі ці документи пішуть, тому що мене пропало роками. Тому виїхати до суду я не можу. Розумієте? Тому ризики навіть там, якщо елементарно тут там 10, хто стверджував прокуратуру, його не вийде. Я скажу, я 8 років спустився на те, що не тоді. Це я робив дуже судені. І навіть після того, як мені вже йти добре подали, я нічого не боюся. Перебуваючи навіть на домашньому арешті. Тому тримання під вартою в цьому день я взагалі не прийшов. Я всі йому закрив, але я і так її закрив. Тобто прокуратура не йшла сюди, бо ми ребята вилітав до знайомлення, ми люди з 500 сторінок в день, по 2 кома в день. Я і робив, що то мало, то було, що треба вичитати, щось записати, щоб йти в літо. І нам вони просто поставили на зобов'язання, що 6 числа я маю знайомитися до спілкування. І 400 годин на відео. Тобто навіть просто математичним шляхом, щоб врахувати, то неможливо добити хватить. Тобто переглянути одне, ну а воно розглядає, я хотів, щоб я з людьми не виявився. Тобто воно не впливає, ну ніякі чому, воно зрозуміло, то буде врахувати суд, чи на домашньому арешті, чи там буде домограф вдома, приїжджаючи в Київ. Тобто з тим одним розмірі. Тим вони справа, яка там відходив до шоку числа, і це рівні справи. Я так там змінив, але там певний час проведення фокусу. Я не розумію, що там тоді вирішили на суті абсолютно справи на мати добра, що я буду вирішити. Зрозуміти, що тут. Тому я запросив, що довірніше, що я не писав, вважаю, що на мене не дякую. Шановні судді, ми вважаємо ухвалу слідчого судді законною та обґрунтованою. Під час розгляду клопотання по суті, сторони захисту було надано усю можливість для захисту. Суддею було досліджено під час розгляду клопотання додатки. Під час виступів у Печерському суді прокурори посилались на конкретні документи, конкретні аркуші томів. Слідча суда досліджувала під час розгляду клопотання додатки.
Крім того, виступи як прокурорів, так і сторони захисту, зокрема тільки адвокат Лозин виступала понад годину. Тому за тривалий час розгляд по суті клопотання закінчився пізно ввечері. Суддею винесено відповідне мотивоване рішення. Зокрема, в ухвалі ми бачимо, що на аркушах 8-9 проаналізовано докази, ризики, які доводила сторона обвинувачення. Більш того, окремі з ризиків ми не тільки доводили як ризики, а як обставини, які вже настали. Зокрема, окремими епізодами є приховування знарядь вчинення злочинів, а це частину із рушниць, 10 компових рушниць, були вжиті заходи з метою їх приховування, були вжиті заходи з метою знищення документів після вчинених кримінальних правопорушень, організовано відповідний вибух на базі Львівського «Беркуту» з метою знищення документів і знарядь. І лише шановний суд за результатами комплексу слідчих розшукових дій протягом минулого року проведено обшуків, були здобуті нові докази, які дозволили стороні обвинувачення повідомити про підозру Пацеляку саме у тих епізодах і тих кримінальних правопорушеннях, які викладені у змісті підозри. Це все проаналізовано і викладено в ухвалі. Слідчим суддею також враховано особу підозрюваного. Проаналізовано додані стороною обвинувачення, в тому числі характеризуючі документи, склад сім'ї, здоров'я і всі інші фактори. Це все слідчим суддею враховано. Крім того, я звертаю увагу, що на теперішній час продовжують притягуватись до відповідальності підлеглі підозрюваного, які були на місці вчинення кримінальних правопорушень і разом у групі із підозрюваним, вони також обґрунтовано на даний час підозрюються, окремі обвинувачуються у вчинених злочинах. Те, що нібито немає даних, що підозрюваний був на місці і вчиняв дії інкриміновані, це не відповідає дійсності, шановний суд. Ми додали до клопотання конкретні протоколи, конкретних свідків, які вказали на місце, на відеозаписах, на фотознімках, на підозрюваного і зазначили, що він здійснював керівництво діями своїх підлеглих, які в свою чергу застосовували силу, спецзасоби, світло-шумові гранати, рушниці до мітингувальників, наносячи різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. При цьому діяли у групі осіб. Тому, шановний суд, враховуючи ці обставини, ми вважаємо, що ухвала є обґрунтованою і просимо залишити її в силі. Також я прошу звернути увагу на ухвалу, яку я долучив додати до своїх заперечень. Був встановлено факт зволікання сторони захисту, ознайомлення із матеріалами кримінального провадження. Слідчим стороною обвинувачення загалом були створені усі необхідні умови для того, щоб якнайшвидше направити обвинувальний акт до суду. Разом з тим встановлені дії по перешкоджанню цьому, і ми вимушені на теперішній час були продовжувати строк тримання під вартою стосовно підозрюваного. Однак сторона обвинувачення налаштована на те, щоб у найкоротший строк встановлений слідчим суддею направити обвинувальний акт для розгляду по суті. Дякую. Прокурори, ми мав шановний суд, щоб не повторюватися, ми не вперше розглядаємо апеляційну скаргу захисту щодо застосування запобіжного заходу або продовження застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у цій справі. Не вдаючись в подробиці справи, шановний суд, хочу передусім звернути вашу увагу, що не в сьогоднішньому засіданні, не в апеляційній скарзі, безумовні підстави, передбачені статтею 409 Кримінального процесуального кодексу, тобто ті підстави, з якими процесуальний закон передбачає скасування судового рішення, а також повноваження апеляційного суду ухвалити нове рішення, вони відсутні. Взагалі, щодо змістовного наповнення ухвали, шановний суд, дійсно вона є законно обґрунтованою і вмотивованою. Оцінка всім тим доводам, які наведені в апеляційній скарзі, судом надана. Взагалі, шановний суд, насправді єдиною причиною, чому ми сьогодні тут знаходимося,
і суд розглядає це справу, це є процесуальна поведінка підозрюваного і його захисника. Я не хочу вдаватися в подробиці встановлення строків на ознайомлення, шановний суд, але, як сказав вже мій колега, було встановлено зволікання, і сторона обвинувачення вважає, що на сьогоднішній день безпосередньо підозрюваним із залученням його захисника вживаються усі заходи, доступні засоби для того, щоб перешкодити кримінальному провадженню всіма можливими способами і методами. Такі обставини, шановний суд, існують, і коли суддя надавав оцінку доводам клопотання, передусім, і це в ухвалі відображено, було з'ясовано, чому саме неможливо на сьогоднішній день застосувати більш м'який запобіжний захід. Ризики, вони всі продовжують існувати. Ризик переховання детально обґрунтований і озвучений, це і інше громадянство іншої країни, і реєстрація платників податків в іншій країні, це і проходження військової служби в іншій країні, це і перетин кордону з громадянами Російської Федерації навіть в 2019 році. Ризик впливу на свідків потерпілих, шановний суд, у нас на сьогоднішній день не перестав існувати. Ми не можемо скерувати справу до суду, щоб безпосередньо суд вже вирішував питання, відпав цей ризик, чи він продовжує існувати. Бо суду, який буде розглядати справу по суті, потрібно допитати цих свідків, в тому числі експертів, шановний суд, які не допитані. Цей ризик також продовжує існувати. Ну і друга підстава, чому було прийнято таке рішення, на мою думку, законно і обґрунтовано, бо окрім продовження існування ризиків, слідчий суддя повинен встановити, чи з об'єктивних підстав неможливо було закінчити досудове розслідування до моменту впливу попередньої ухвали про продовження строку тримання під вартою. Ця підстава з боку сторони обвинувачення обумовлена лише єдиним чинником – забезпечити конституційне право на захист підозрюваного, яким він чомусь разом зі своїм захисником вирішив зловживати і зволікати з таким ознайомленням. Тому прошу відмовити, вважаю, ухвала є законною. Будь ласка. Резолютивної частини, відповідно до якої постановила апеляційну скаргу з доповненнями захисника визнаних проталі в належних інтересах придовжного Пацаняка Ростислава Ярославовича залишили без відмови, ухвалу слідчого судді Печерського суду міста Києва 21.02.24 без зміни. Ухвала набирає законний сил з моменту проголошення оскарження. Підлягає повний текст ухвали буде оголошено учасником судового провадження Друзі, я завжди говорив, борітеся, поборете, вам Бог допомагає. А що кажуть? Брати Кашеверки. Амінь.